У Бразилії мільйони людей живуть за межею бідності – у нетрях, які називають фавелами. 14 років тому Девід Герц, шеф-кухар елітного ресторану, випадково потрапив до їдальні однієї з фавел. І був шокований тим, що поки в його ресторані викидають зайву їжу, тут готують із відходів. І тоді він вирішив дати людям, які мешкають у нетрях, роботу та нагодувати їх нормальною їжею. Девід почав забирати в різних ресторанах надлишки продуктів і готувати з них. Паралельно навчав професії всіх охочих. На сьогодні 66 великих ресторанів співпрацюють із Девідом і надають продукти абсолютно безплатно. Його кулінарні курси відкрито в 5 містах Бразилії та навіть у деяких тюрмах. Простий кухар навчив професії і дав роботу людям, які нікому не були потрібні. Готувати може кожен.